Ми анонсували сьогодні в першій годині, що до нас будуть приходити гості, і один анонс ще залишився. Один анонс, ми сказали, що це буде сюрприз для того, щоб вас здивувати, якось порадувати, і я просто рада вам представити нашу сьогоднішню гостю. Це Людмила Бондар, вона директор Миколаївського міського палацу культури та урочистих подій. Вітаємо вас, Людмила. Вітаємо вас, так, дякуємо за те, що дзвонку завітали до нашої студії. Отож, хотілося б уже, щоб ви привідкрили власноруч, скажімо так, нашим телеглядачам цей анонс, тому що ми проанонсували, що це пов'язано з батьками, з мамами, з малюками. Що саме, вже розкажіть, звичайно. Ну, як тільки я озвучу, всі поймуть, що це якби не зовсім такий от сюрприз, може бути, розчаруються, але, тим не менше, мероприятие це замечательне, воно проводиться вже несколько лет в нашому місті, проводиться в день міста, це парад карапузов. Наверное, много о нем слышали и знают наши горожане, охотно участвуют, и каждый год у нас замечательные семьи принимают участие в этом параде. В этом году у нас более 20 семей уже изъявило желание, подали заявки на участие в параде карапузов. А чего же кто-то приеднаться зараз? Конечно. До последнего дня мы принимаем заявки, поэтому родители, которым надоело сидеть просто дома, вот мы предлагаем что-нибудь смастерить своими руками, как бы придумать образ интересный для своего ребенка, для себя, оформить надлежащим образом колясочку и милости просим. Так, я хочу сказати, звичайно, що ви сказали, можливо, не всі зрадіють. Я хочу сказати, що ця подія в місті Миколаєві завжди визиває посмішку. Я сказала, що може бути не такий великий сюрприз, тому що як би він проводиться. Тому що хочеться побачити цих малюків, завжди батьки креативно підходять до цієї справи. Да, у нас завжди дуже цікаві образи. Там у нас були і доктора зі скорими допомогами, і були настоящі екскаватори, кораблі, тобто циганський табор. Тобто дуже багато цікавих образів, щоб будет в этом году, я специально раскрывать не буду. Пусть будет все-таки сюрпризом. И наши... залишаємо на величку таємницю. Для того, чтобы надати заявку на участь, что необходимо сделать? Можно позвонить, можно прийти в любой из дворцов торжественных событий, Шевченко 58, либо Спасская 44, на Лягина мы находимся возле цветочного рынка, и либо лично подать заявочку, либо позвонив по телефону 37 28 24 47 46 26. Отож, ну, дорогі друзі, деталі по телефону. А для того, щоб подати заявку, треба вже знати, який буде образ? Чи... Желательно. Желательно. Отож, організатори, як бачимо, хочуть, щоб все було на належному рівні. Так, да, ще хочу сказати, раз уж ми анонсуємо, мероприятие наше состоится в день города, в Каштановом сквере 12 сентября, начало в 15:30. Отож, 15:30, ви знаєте, начало, куди йти. Да, Каштановий сквер возле пам'ятника Николая. То есть, как бы ми это... знаємо, що ваш палац урочистості також готує ще одну подію. Хотілося б її також розкрити сьогодні. Ко дню города завжди готуються дуже тщательно, дуже щепетильно. Сьогодні вот всі теми, вся сфера культури, вона кипить. Це така приємна предпразднична суета. И все дворцы культуры, все заведения культурной сферы, библиотеки, художественные школы и так далее, каждый принимает участие в этом городе. Каждый старается показать все лучшее, что у него есть, потому что это наш праздник. Вот мы его очень любим, и отношение к нему, конечно, очень серьезное. Поэтому и наш дворец торжественных событий принимает участие в общих мероприятиях. И есть у нас еще одно мероприятие, которое я бы хотела проанонсировать. Будет хорошая шоу, такая программа концертная, праздничная перед детским миром. Начинается она в 12 часов и начнет ее наш как раз блок. Мы сотрудничаем вместе с общественной организацией «Допомога вымышленным переселенцам. Новое життя». И там будет представлена концертная программа, в которой будут принимать участие именно представители этой категории. Это люди, которые в силу обстоятельств оказались у нас в городе, и мы их принимаем в свою общину, и как бы и органы местного самоуправления, городские власти, и пытаются как бы и волонтерские организации, общественные организации, многие принимают участие в судьбе этих людей. И как бы в концертной программе будут представлены номера людей, которые приехали к нам из Луганска, из Донецка. Ну и, конечно же, будут наши творческие коллективы, которые укрепят концертную, да, покажут. Продемонстрируют, что мы такой же встречаем. Покажут, что умеет город Николаев.
Поэтому эта программа часовая, и после этой программы начнется еще там как бы ряд мероприятий, очень фестиваль, такой свадебный фестиваль национальных обществ будет тоже очень... обещают быть таким очень зрелищным и колоритным, поэтому я приглашаю всех горожан принять участие, посмотреть мероприятия. Я думаю, что все мероприятия, они будут интересные, они будут необычные, много нового будет по сравнению с предыдущими годами, поэтому ждем вас. Заинтриговала нас наша гостя, розповіла такі дійсно гарні події, на які варто завітати. Інна, що? Добігає, бачу, час до завершення. Ми маємо прощатися. Дякую нашій гості. З нашою шановною гостю. Ви сьогодні присутні, були позаштункових так, скільки всього. Ми запрошуємо вас і на наступні ефіри, тому що буде цікаво проанонсувати і вашу роботу також, окрім цих фестивалів. Я нагадую, що сьогодні до нас завітала Людмила Бондар. Вона директор Миколаївського міського палацу культури та урочистих подій. Тож, дякуємо ще раз. Хорошого дня і вам.